друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Детективи Бюро економічної безпеки викрили компанію, яка завозила військову амуніцію в Україну, начебто для потреб ЗСУ. Насправді ж шоломи та бронежилети продавали через мережу роздрібних магазинів. Власника компанії особисто везуть до Залужного. Залужний особисто займався розслідуванням, про це повідомили на сайті БЕБ. За інформацією, працівники БЕБ провели обшуки в офісних складських приміщеннях та торговельних точках товариства. В результаті детективи вилучили шоломи, балістичні плити та бронежилети різного класу захисту загальною вартістю на понад 40 мільйонів гривень. Також вилучено фінансово-господарські документи, що підтверджують незаконну діяльність компанії. У межах кримінального провадження встановлено, що компанія, щоб отримувати пільги на завезення до країни товарів військового призначення, використовувала сертифікати з неправдивою інформацією про кінцевого отримувача, тобто за документами амуніція призначалася для ЗСУ, а фактично продавалася через мережу спеціалізованих магазинів, що розташовані у кількох регіонах України. У такий спосіб завезли кілька партій товару вартістю понад 100 мільйонів гривень. Детективи БЕБ також встановили, що службові особи товариства під час продажу амуніції ухилилися від сплати податків на 30 мільйонів гривень. Наразі незаконно увезені товари арештовано, проводяться експертизи, досудове розслідування триває. Оперативний супровід здійснює Служба безпеки України. Процесуальне керівництво здійснюють прокурори Офісу Генерального прокурора. В той же час у Києві виявили ще один склад, на якому гниє гуманітарка. Пакунки з військовою амуніцією, продуктами, медичним обладнанням іноземці відправляли безкоштовно для військових та цивільних в Україну. Але десятки фур іноземної допомоги застрягли в столиці. На складах лежать тонни допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великої Британії та інших країн. Продукти харчування гниють і псуються, військова амуніція припадає пилом. Сьогодні тут вже працює поліція, слідчі опечатали приміщення та описують майно. Розголосу історія набула завдяки господарям складів, які здають їх в оренду. Орендодавець Василь Мойсеєнко, директор товариства «Дорога до життя», каже, що дізнався про цю схованку ще восени. І одразу повідомив всі компетентні органи. Загалом же гуманітарка зберігається тут майже від початку війни. З весни минулого року, розповідає Василь Мойсеєнко. По ній бігають криси, їдять криси. Коли заходиш у приміщення, це було дуже страшно. Заходиш, а криси бігають по гуманітарці, по дитячому харчуванню це все їдять. На цих складах є все від медикаментів, медичного обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, які надавалися для України. Надалі я дізнався, надавалися Україні, а вони зберігаються на цих приватних складах. Шоковані побачені були навіть охоронці, які працюють на складах. Представник охоронної фірми Pitbull Security Павло Чайка одним із перших попав в середину приміщень. Десятки ящиків були марковані надписом «Безкоштовно» і «Гуманітарна допомога». Ми на одному зі складів побачили військову амуніцію. Це саме костюми саперів, які призначені для розмінування, тобто шоломи, бронежилети з захистом. Також дуже багато є евакуаційних ношей для евакуації, які для медичних автомобілів комплектуються. Ми були, чесно кажучи, здивовані, що такі речі, які потрібні зараз безпосередньо там, на передовій, знаходяться тут і ніхто нікому не видає. Складається таке враження, що у нас всі всім забезпечені та нікому це не потрібно, обурюється Чайка. Експертну оцінку такому поводженню з гуманітарною допомогою вже дали досвідчені благодійники. Кажуть, об'єми захованої у брудних ангарах допомоги поза межами розуміння. Максим Лисенко представляє благодійний фонд From Heart UA. Допомогою фонду вони займаються ще з 2014 року, але жодного разу не бачили, щоб такі об'єми гуманітарки в умовах війни затримувалися на складах довше, ніж 2 тижні. За оцінками Лисенка, тут близько 500 тонн їжі, амуніції, побутової хімії. Загалом це не менше 25 великих фур. Це повний абсурд. Я такого взагалі ще не бачив, щоб у таких неналежних умовах зберігалася гуманітарна допомога, лежала просто на складах, складуються в нереальних об'ємах. Я вперше в житті таке бачу, тим паче в умовах, коли в країні йде війна, щоб отак просто нахабно це, просто нелюдяно ставитися до гуманітарної допомоги взагалі до своїх співвітчизників. Ми бачимо запах прострочених товарів. Ми бачимо повний безлад, розкидане все відкрите, куча сміття, куча відкритих пакунків, тому що явно дивилися, що прийшло. Щось вибиралося найцікавіше, найкраще для себе, каже Максим Лисенко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!